Строклізингу – 3 роки з відсотковою ставкою 11,5% та авансовим платежем 50%. Це були найкращі умови. Прийшли до висновку, що саме ці автобуси надійні, комфортні і маємо багато позитивних відгуків. Це і для переміщення чи користування людей з інвалідністю, і для батьків з дітьми, для людей похилого віку, ну, звичайно, для людей, які щоденно користуються громадським транспортом. Наразі вулицями Ужгорода вже їздить 20 аналогічних автобусів. Усі були закуплені за гроші з міського бюджету для комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт». Ці електрони відповідають екологічному стандарту Євро-5, розраховані на одночасне перевезення 102 пасажирів, адаптовані до поїздок людей з особливими можливостями, забезпечені системою відеонагляду, безкоштовним вай-фаєм та безготівковою системою оплати проїзду. Серед новацій – запровадження в автобусах GPS-системи. Пасажири задоволені, бо можуть відслідкувати переміщення транспорту в реальному часі. Дуже класні. Краще, ніж ті, що були раніше. Комфортні, зимою навіть підігріваються, тепло, уютно. Вмістительний, багато людей туди входить. Проблем ніяких, аби їздили. Перше, що там комфортабельно. Туди там, ну, якось, навіть ті водії, мені здається, більш такі дисципліновані. Ну, це треба таке ввести. І добре, оце, що тепер поставили, оце, знаєте, що ще то є, можна таке. Це дуже хорошо. На досягнутому ужгородська влада не зупиняється. Нові автобуси будуть ще комфортнішими. Автобус зараз буде відрізнятися від того, який є в Ужгороді. Додаткова опція – це буде збільшена кількість сидінь, це буде кондиціонер уже безпосередньо в салоні автобусу. Зараз на попередніх у нас є тільки в кабіні водія. Ну і відповідно деякі там технічні зміни в самій конструкції автобусу, які зроблять його більш комфортним, зручнішим. На вулицях Ужгорода нові електрони можуть з'явитись вже у вересні.